Вітання! Це останній в цьому сезоні випуск подкасту «Що там, переможеньки?» Новин, від яких не хочеться здохнути. І з вами сьогодні Лена із Vox Україна. Та Кристина із проєкту «Що там?» або, як кажуть наші підписники, з порталу. І ми починаємо. Хотілося б почати із новин озброєння. А саме, Норвегія передасть Україні два ЗРК «Насамс» із додатковими центрами управління вогнем, пусковими установками і запчастинами. Франція передасть Україні додаткове інженерне обладнання для розмінування, а ще далекобійні ракети. Німеччина передасть нам новий пакет військової допомоги на суму близько 700 мільйонів євро. Зокрема, туди увійдуть пускові установки «Петріот», 25 леопардів, 40 бойових машин для піхоти та 20 тисяч артилерійських боєприпасів. І це лише частина всієї отриманої та анонсованої допомоги за цей тиждень. Також новина, яку ми навіть не могли собі уявити на початку повномасштабного вторгнення, у всякому випадку ті, хто мислить прагматично. Але Україна вже отримала касетні боєприпаси від США, але ще не використовувала їх. Власне, застосування касетних боєприпасів на фронті може дуже швидко і дуже ефективно допомогти просуванню нашого війська вперед. Проте використання касетних боєприпасів, ви знаєте, там є свої якісь НАТО і в наших західних партнерів різні думки, чи можна було давати, чи ні. Всі схилялися до того, що не можна давати, але це надефективна зброя, яка нам допоможе у звільненні наших територій. То ми вже отримали ці боєприпаси, ми їх ще не використовували, але вони в нас є, і ворог не знає, на якій ділянці фронту вони можуть бути використані, але, судячи з інформації, вони цим дуже-дуже занепокоєні. І це прекрасно. Чим більше русня тривожиться, тим краще. Та-та, нехай готуються по всій лінії фронту ловити від нас касети з записом AC/DC. І Михайла Поплавського. І Валерія... Ой. І Віталія Кузловського. Пінаколада, капелька секса. Ну, а як нам казали, що щойно Віталій Кузловський потрапив в армію, у нас одразу тут звільнено, там звільнені території. Це Віталій, все... продовжуй. Віталій, ми на тебе розраховуємо. Як Артем минулого тижня казав, що у нас день Данії, ой, тиждень Данії був, то у нас цього тижня день всього світу. Бо ще хочу додати, що Велика Британія надасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть 70 бойових машин та 50 мільйонів фунтів стерлінгів. А також, що важливо, ми отримаємо від Словаччини 16 самохідних артилерійських установок, але не це головне. А головне, що разом зі Словаччиною ми починаємо, або запланована між нашими урядами, програма спільного розмінування України. Це дуже важливо для нашого подальшого мирного життя, і дуже добре, що у нас є міжнародний партнер. Також хотіла сказати, що самохідні артилерійські установки Словаччини називаються «Зузанна-2», а їхню президентку зовуть Зузанна Чапутова. І я думаю, чи є в цьому зв'язок, чи ні, і коли ми наші самохідні установки почнемо називати на честь президентів. Петро Порошенко потирає руки. Ну що, бойовий дрон «Віктор», я про Ющенка, бойовий дрон «Віктор» розмальований у помаранчеві чорні полоски. Оце наш брат. Ще, що важливо щодо озброєння, маю таку новину на цей тиждень, що німецька компанія Rheinmetall відкриє завод бронетехніки в Україні протягом наступних 12 тижнів. Тобто тільки в травні ми підписали договір про співробітництво, і ось вже протягом 12 тижнів буде відкрито завод, на якому ми зможемо робити комплектуючі до зброї та до техніки військової. Це дуже добре, бо ми не можемо виграти війну лише на тому, що нам щось будуть давати. Треба починати робити вже своє. І дуже добре, що західні партнери це розуміють, у нас в цьому підтримують. Це дуже приємно. Слухайте, хочу розказати невеличку історію про те, от нам знову Австралія передає своїх бушмастерів. 30 БТРів вони нам передадуть. І знову хочу сказати, наскільки це важливо, коли нам допомагають Австралія або вона Нова Зеландія. Бо це вони не мають жодної загрози з боку Росії. Просто вони нас підтримують. Це їхня воля політична і людська. І це дуже-дуже приємно. І я знаю з великих обговорень на Reddit, що кожен раз, коли австралійці бачать свою техніку на фронті, вони радіють як діти. Бо в них просто немає можливості її використовувати.
ну, нагоди, і це дуже добре. А вони такі, боже, ну хоч комусь вона послужила. І це найпоширеніший коментар в цих реддітівських гілках, де на полі бою українському з'являється їхня техніка. Вони, боже, ми так раді, що типу ця техніка комусь послужила. Це дуже приємно. Також у нас є класна новина у сфері рівності, бо перша жінка-військовослужбовиця пройшла Q-курс ССО України. Розказую, що це таке. Це такий спеціальний курс в рамках добору до підрозділів спеціальних операцій ЗСУ. Він охоплює там психологічний і фізичний етап підготовки. Розказую, що таке фізичний етап підготовки. Бійці весь час бігають, відтискаються, присідають, долають марш-кітки. І все це в надскладних умовах. В останній день курсу на кандидатів чекає марш-кидок з 23-кілограмовим наплічником на 29 кілометрів. Пробігти треба за 4 години 30 хвилин вздовж дороги або за 6 годин по пересіченій місцевості. І ця жінка, яка отримала номер 68, вона перша жінка, яка пройшла цей курс і гідно його закінчила. І в мене є новина із категорії «Нарешті», бо до Дня Незалежності герб Совка на монументі «Батьківщина-мати» змінять нарешті на тризуб. До слова, гроші на цю історичну заміну зібрали з бізнесу, а не з бюджету. Я вже бачила, що не знаю, які ще бізнеси, але точно знаю, що Нова Пошта доклалася. Друзі, дякуємо, ви молодці. Завжди дякуємо. Підтримуйте прикольні ініціативи. Дякуємо, щоб не казали як Волес, що мало дякуємо. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо. Щодо Нової пошти, до речі, Нова пошта розширяється по всій Європі. Скрізь, де є переселені українці, там є й Нова пошта, бо хто не хоче отримати від мами баночку з огірочками після огіркового сезону. Тож тепер всі, хто в Чехії, там є пункти видачі Нової пошти, то тримайте в курсі своїх близьких, нехай вам щось прикольне пришлють. І продовжуючи новини українських компаній, хоч про «Укрзалізницю» в цьому сезоні було сказано дуже багато, але не можемо пропустити наступну новину. «Укрзалізниця» зареєструвала залізничного оператора для роботи на європейському ринку вантажних перевезень. Європейський оператор матиме назву «Ukrainian Railways Cargo Poland» і здійснюватиме перевезення Україною та європейськими країнами. І новостворений оператор надаватиме комплексні послуги вантажних перевезень, координуватиме роботу з європейськими операторами тощо. Тож, «Укрзалізниця» тепер не лише «Укр». Абсолютно крута новина. Я підтримую Артема, який завжди каже, що, ну, на жаль, нам найближчі роки нам не світуть аероперевезення і пасажирські, і вантажні. І я вважаю, що ми дуже класно розвиваємо наші залізничні і пасажирські перевезення, і перевезення вантажів. Тож, рухаємося в тому напрямку, в якому у нас є можливість рухатися. І далі до новин компаній. Пам'ятаєте, як минулого року зникла херсонська томатна паста «Чумак» і всі її дуже чекали. Так от, компанія «Чумак» планує повернутися на південь. Щоправда, не на Херсонщину, а на Одещину. Там планують побудувати завод з переробки томатів у пасту. І повідомляють, що завод передбачатиме аж 5 тисяч нових робочих місць. Ну і це, звісно, податкові надходження великі. Ой, це дуже круто, особливо в умовах того, що зараз з роботою доволі цікава ситуація, не буду казати там інших слів. 5 тисяч нових робочих місць – це просто неймовірно. Маю новину до дискусії, бо, чесно кажучи, я не знаю, як до неї ставитись. У Верховній Раді пропонують зменшувати строк ув'язнення за прочитані книжки ув'язненими. Одна книжка – це мінус 3 дні. Але не більше 10 книг на рік. Тобто не більше 30 днів на рік може відмінусуватися. А ще книги будуть із спеціального переліку, тобто відмінусувати термін за умовний Mein Kampf не вдасться. І для підтвердження треба буде здавати іспит. О, Боже. Що ти думаєш із цього приводу? Бо для мене така це дуже дивна, я б сказала, новина. Бо з одного боку ми абсолютно всіх злочинців чи що вважаємо неосвіченими. З іншого, ну, це може перетворитись на якусь шкільну обов'язкову програму, коли ти, ну, коли змушують людину прочитувати те, що вона не хоче, в принципі, читати. Це як обізаловка якась. Блін, дуже дивно. Я б ще хотіла, знаєш, колись побачити цей список. Що в ньому? Кайдашева сім'я. Хіба ревуть вели, як ясла повні. Тигролове місто і сад Гетсеманський, щоб потім можна було слухати. А, обов'язкова програма. Читаєш місто, здаєш екзамен, а потім прослуховуєш усі подкасти, які є на українському Ютубі. Найдивніші всі подкасти, де ці люди перекручують
вирішить все на світі, це також буде обов'язкова програма. Тут, знаєш, така дискусія, в якій можна вляпатися в 5 кенселінгів за секунду просто. Да, просто скажеш щось і все. Але що вони будуть робити? Ну, наприклад, що я просто прочитала так по діагоналі пояснювальну записку до цього законопроєкту. Ну і там немає нічого про попередній бекграунд ув'язнених. От питання: а що буде, якщо Новінського, коли він нарешті, ну типу, знаєте, і його посадити читати Гаррі Поттера? Він же вмре, там же біси, чортівня, магія. От що робити? Чи зможе він відмовитися за своїми релігійними показниками читати Гаррі Поттера? Дуже такі, я сподіваюся, вони в цьому законопроєкті все це учлі. А скільки книжок Гаррі Поттера? Скільки це може максимум він? 7. 21 день, все, навіть місяця за всю. Непогано, непогано. 21 місяць – це… 21 день. А, ой. 21 день – це Вадим Новинський зможе потрапити на 3 недільні служби у своєму улюбленому храмі. Якщо мене вб'ють 3-2 кулями у під'їзді… Знайте. Знайте. Це він… Ну, в його випадку це має бути, блін, Карпенка Карого про... 100 тисяч. 100 тисяч і про зміну прізвища. Міна Мазайло. Мина. Мина. Да. Ніна. У випадку Новінського я вважаю, що він має читати Карпенка Карого, Мина Мазайло. Бо на нього дуже підходить до його випадку. В нас є остання новина, також дуже, дуже цікава. Київська міська рада наклала мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території міста Київ. Фактично, це передбачає заборону публічного висвітлення та демонстрацію російськомовних товарів та послуг, які створені у процесі провадження діяльності у сфері культури. Це книги, художні альбоми, аудіовізуальні твори, музичні звукозаписи, вироби художніх промислів, театральні та циркові вистави, концерти та культурно-освітні послуги. Окрім того, мораторій розповсюджується і на об'єкти матеріальної та духовної культури, що мають художні, історичні, етнографічне та наукове значення. Ну, я сподіваюся, що ми більше не побачимо... Якщо простими словами для слухачів, то що це означає? Ну, якщо в кафе вмикають російську пісню, це порушує закон. А підлітків, які слухають інстасамку, можна буде якось... Якщо вони слухають її на порозі музею Ханенків, то да. А якщо біля музею Булгакова, не дай Боже? Та я взагалі не знаю, ладно. Ну, якщо... Я вважаю, що слухати біля музею Булгакова можна тільки пісню Михайла Поплавського «Кропива, ти моя кропива». Касетні боєприпаси пішли. Так би мовити, були задіяні біля музею Булгакова. Ну от, я ще не знаю, це ж тільки прийняли цей закон, цю постанову. То ми ще не маємо телефонів, за якими треба телефонувати, якщо ви це бачите, чуєте. Але будемо цю всю історію контролювати. Щойно дізнаюся якісь контактні дані, одразу в наступних випусках вже їх почуємо. Бо це важливо, це наш громадянський обов'язок, хоча б в такій дрібниці, коли ви чуєте, що десь щось грає, якийсь лепс, або щось зателефонувати, або викликати поліцію. Що ж, нагадуємо, що це був останній в цьому сезоні випуск нашого подкасту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли чути чи, можливо, бачити у наступному сезоні. Друзі, гарного вам літнього відпочинку. Почуємось восени. Ми вас обіймаємо. Будьте в безпеці, турбуйтесь про себе, своїх близьких і будьте відповідальними громадянами. Обіймаємо. І донатьте на ЗСУ.